Ми раді з того, що сьогодні відповідальний і доленосний для України час разом з нами, як і завжди. Для нас він завжди буде президентом Грузії Міхаїл Саакашвілі! Міша! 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 Шановні друзі, просимо до слова Міхаїл Саакашвілі! Міша! Миша! Вітаю, Майдане! Вітаю, Україну! Вітаю, Європу! Сьогодні я приїхав сюди не лише до Європи, а до самого серця Європи, що б'ється, живе і співає. Сьогодні ви не лише захищаєте ваше майбутнє, майбутнє України. Ви захищаєте майбутнє всіх нас, майбутнє всіх волелюбних народів регіону і світу. Але якщо ми не триматимемося за руки у темному кутку, кремлівський головоріз безжально знищить нас один за одним. Люди, які, на жаль, керують Росією, сьогодні в цей час з'їдять нас живцем поодинці. Історія вже бачила нас з неволеним разом. Тепер історія побачить, як ми разом рішуче здобуваємо нашу волю. Власне, я почуваюся українцем, я є українець і я є грузин. Я українець, я грузин, і отже я європеєць. Немає в мене сумніву того, що ваша перемога змінить усіх нас і Росію. Вона змусить Росію відмовитися від імперіалізму та нарешті перетворити її в національну державу, яка має кордони, а не узбіччя. Партнерів, а не рабів. З такої Росії, національної, демократичної країни, ми потоваришуємо, будемо торгувати і співпрацювати. Український тріумф покладе край ери Володимира Путіна і чи станеться тут, на цій самій площі. А в історичних підручниках згодом напишуть, що Російська імперія припинила існування на Євромайдані. Якщо ви, друзі, переможете, а ви переможете! Дякую! Слава Грузії! Слава Україні! Слава Європі! Міхаїл Саакашвілі! Це послання надихає! Ми дякуємо нашому побратиму за послідовну, вірну підтримку прагнень українського народу жити за демократичними європейськими законами. Дякуємо йому і за українську мову! Дякуємо і вам, шановна громадо!